Перечинському районі планують створити 4 територіально об'єднані громади. З них одна із центром у селі Тур'я-Ремети. У населених пунктах, які мають входити до цієї громади, проблем вдосталь у зв'язку із недостатнім фінансуванням місцевих бюджетів, тож на децентралізацію покладають великі надії. Жителі сіл Перечинщини по-доброму заздрять об'єднаним громадам Закарпаття, де вже цього року почалися масштабні роботи з реконструкції шкіл, дитсадків, лікарень, ремонту доріг. Тому процес децентралізації в селі підтримують і вже радять, які роботи варто зробити першочергово. Зробити дороги по селу. Там вже ужас один. Це ось тут ще така що дорога, там проїхати неможливо. Встановити стадіон той, що був, занехали його і так залишили. Ну, садочок, то таке пристосоване приміщення. От. Ну, мало його, бо не вистачає для не всіх діток можуть розмістити садочок. ФАП, ну що він, як вам сказати, працює. Тут особливих таких претензій до них не може бути, як до лікарів. Що, що нема? Фінансів. Вуличне освітлення, вивіз сміття, ремонт адміністративних будівель тощо. Одним словом, проблем у селах вистачає. Майже всюди вони однакові через брак коштів у місцевих бюджетах. І, ймовірно, їх вдасться наповнити, якщо населені пункти об'єднають у рамках децентралізації. Зокрема, до Тур'я-Ремитівської об'єднаної громади, згідно із перспективним планом, має входити 8 населених пунктів – Туриця, Турички, Вільшанки, Ликицари, Липовець, Лумшори, Раково та Пасіка. Процес ми зараз вивчаємо, ведуться переговори з сільськими головами, з депутатами, для того, щоб вивчити всі проблемні питання, які виникають, тому що, ну, ви самі розумієте, процес цей нелегкий, треба врахувати перед тим, як об'єднатися всі моменти. Думаю, на слідуючий рік ми почнемо з початку року, почнемо вже працювати, щоб до кінця слідуючого року ми вже вийшли на фінішну пряму. Після того, як у селах проаналізують бюджети, видатки державних установ, від розмов обіцяють перейти до діла.